Хвалено Єсус Христос. На початок номер 115 у чорних співниках.
przeżywają czerwową taką tajemnicą naszej wiary, takiej nazywają naprawdę najbolszą tajemnicą, a mianowicie uroczystość Najświętszej Trójcy. Dzisiaj trwamy do naszych wspólnych rozważań nad tajemnicą jedynego Boga, jaki objawiaється nam u troch osobach, jak Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Sprawdy, jak to spoluczyć, jak to przyjąć, zrozumieć, na pewno nasz człowieczy mózg i zdolność i rozum nasz ograniczony w tym wszystkim, ale na pewno Bóg daje sobie poznawać. To już to można sobie tak korzystać, gdy tak odkrywaючи, познаваючи Його, як Он дійничав у моєму особистому житті. Тому хочу приглядітися в тих моментах особливо, якості ласки, дотику Божої до нас і хочу дякувати Богу за те, що Він завжди поруч з нами, що Він нас ніколи не покидає, але дійничає в нашому щоденному житті. Угодно вдільничать в tych świętych tajemnicach, na początku tej Eucharystii, prosimy dobrego Boga za wszystkie nasze grzechy i prawiny. Spowiadajmy się Bogu Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się
już odpowiadają intencyjnie naszej parafii. Molim się. Boże łaskawy Ojcze, Ty sposlał na świat swojego Syna, słowo prawdy i ducha świadczenia, kab odkryć ludziom Twoją dziwosną tajemnicę. Uczyni, kab my, wyznaючи соправную веру, спознали вечную хвалу Троицы и отдавали пошану одиному всемогутному Богу. Проспада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарит у едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги Другозаконня. Моїсей сказав народу: «Спитайся у давніх часов, які були перед тобою, от того дня, коли Бог створив чоловіка на землі, от одного краю небесов аж до другого. Ці було неколи штості такое велике, як гета, і ці було відомо штості подобне. Ці чув народ голос Божий, який говорив з огня, як ти чув і застався живим. Або ці спробував неколи Бог прийти і вибрати себе народ поміж іншого народу про випробування, знаки і цуди, і війну, моцною рукою і узнятим пляшом, і про чини страшне, про усе тоє, що зробив для вас Пан Бог ваш, перед вашими очима у Єгипті. Тому ведайте тепер і заховуй у серці своїм, що Пан єсть Богом на небі у вишині і на землі у низі, і нема іншого. Заховай Його постанови і Його заповіді, що я наказую тобі сьогодні, каб добре було тобі і твоїм синам після тебе, каб довгий був твій вік на землі, яку на усі дні дає тобі Пан твій Бог». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Правдивое слово Пана, и все вчинки Ягоные верные. И Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Словом Пана створені небеси, диханням Його вуснав уся їхняя моц. Бо й Он промовив і сталося, й Он загадав і з'явилося. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Ось вока Пана над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподяється на Його милосердність, каб Он душу їх уратував від смерті і накормив їх у час голоду. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Душа наша чекає Пана, і Он наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пане, нехай так буде над нами, бо ми на Тебе сподяємося. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Читання послання
святого апостола Павла до римлянаў. Браты, усе, каго вядзе Дух Божий, гэта сыны Божыя, бо вы не прынялі духа няволі, каб зноў баяцца, але прынялі духа ўсынаўлення, у якім мы клічам Абба, Ойча. Гэты самы дух сведчыць духу нашаму, што мы дзеці Божыя, а калі дзеці, то і спадкаемцы Божыя, спадкаемцы разам з Христом. Калі толькі мы церпім разам з ім, каб разам з ім і уславіцца. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Які був і який приходить. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвія. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Отца і Сына і Духа Святого. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». Гэта Слова Пана. Милоне в Христі, брати і сестри, это наше разважанне над таємницей Святої Троїці. Хочеться почати mianowicie od гэта поняття чи істоти самого Бога. Бо істотою Бога, об чим пише так само Święty Jan, jest любов. Бог jest любов. Ось гэта істота, сутнасць Пана Бога, які есть любов. І менавіта гэта правда пра Бога. Яна дазваляе нам разважаць над таямніцай Святой Троіцы. Менавіта гэта правда сутнасці Бога дазваляе нам зрабіць вельмі канкрэтныя высновы, і тэалогія на працягу гісторыі, аб'яўлення, на працягу гісторыі хрысціянства нястомна шукае гэтых адказаў, пацвярджэнняў, довадаў і пэўнага такога разумення. І калі мы з вами прымаем, верым і гэтым жывем, што Бог ёсць любоў, то разумеем, што гэта паняцце патрабуе таксама разумение, што любоў не існуе сама па сабе, то есть толькі адна асоба. Но бо у любові заўсёды ёсць патрэбен хтосьці, каго я люблю, каму я сваю любоў магу даваць, хто любоў, хто маю можа прыняць. Таму, калі мы гаворым пра Бога троядзінага, то Бог не мог існаваць адзін сам у сабе. Такі доводы,
Тому що ось ця його любов моя була скерована до когось. Скерована Бог, який є любов'ю, Бог Отець, який всім собою любить свого сина. Любить свого сина, якому дає цю свою любов. І син, який, приймаючи цю любов, так само свою досконалої Божої любові, так само ділиться, чи дає, віддає, любить такою самою досконалою любов'ю свого Отця. І тут якби можна було б затриматися в тому сенсі, що ось є досконала любов Отця, яка накерована до свого сина, і любов сина, яка накерована до Отця. І якби у цьому можна було б і затриматися, у тому сенсі, що ось якби цього і достатково, ця любов могла існувати вічно, з продвіков, яка існує, і могла існувати вічно, але сутність Пана Бога і його підход до переживання любові своєї досконалої любові, вона трошки відрізняється, напевно, від наших таких людських заховань. І жаданням, імкненням Пана Бога було ділитися цією любов'ю, і отсюль прагнулися, можна сказати, ми. Наше існування залежить, чи просто бере початок у любові самого Пана Бога. Істота нашого життя, нашого існування є Божа любов. Любов поміж Отцом і Сином. Поглядите, наше переживання любові, коли нам вельми так добре, нашего почуття щастя часами, то это, конечно, есть разные формы переживания. Часами хтось так вельми часто, якби на вонково это показує, але частіше є жадання попросту бути в цьому, заховати це щастя, якби для себе. В тому сенсі нам добре, ось так уютно, тепло, ось переживаем, и мы бы хотели просто быть, моцно не упускать туда никого, пока бы не разрушили это такое отчувание, переживание. Але Бог, він той, який у переживанні этой одвечной, предвечной, досконалой любові, він виходить і ділиться, і з этой любові повстає наше життя. І можна так само було б з этой основи сказати, що то чому тоді Троїця? Бо є Бог Отець, є Божий Син, і в принципі є ця досконала Божа любов. То навошта тоді ще третя особа Божа, Дух Святий? Навошта ще Він? Чи недостатково було б, не Троїця, а Двоїця Божа, Бог Отець і Син Божий. Kiedy poglądacie, że jest jeszcze, kiedy my mówimy про любов, to глядим на її з різних таких, з різних боków, у різних форм управління. І думаю, не до кінця досконалою була любов, без ще одної такої форми любові, яка є супольне кохання. Коли дві особи кохають когось ще. Гэта найпростей нам бачна, чи заўважальна у любові бацькоў до своих дзяцей. Паглядзіце, тата любіць па-свойму сваіх дзетак, мама па-свойму, але яны супольна любяць таксама яшчэ супольна разам любяць сваіх дзяцей. Вось гэта супольная любоў. І калі мы гаворым пра Святую Троіцу, то дакладна там вось гэта адбываецца. Что Отец и Сын любить Духа Святого, Дух Божий и Сын любить Отца, и Отец и Дух Святый любить Сына. Это супольная любовь, одна из форм это полноты любови. И поглядите, она вельми такая важная, но может теперь не про батьки і діти, а, наприклад, трошки ще простіше, якби зайдемо. Наприклад, я люблю якусь, там, не відаю, музику. І хтось так само любить ось таку саму музику. То, поглядите, ось наша зустріча, наше переживання ось нашої любові до
do tej samej muzyki. Ona nas wzbogacaje, my spotkają się, my cieszymy się, my możemy dzielić się swoimi wrażeniami, my możemy przeżywać, że to tak samo nas napełnia. Że to przeżywanie wspólne razem. I że ta wspólna любов Ojca i Syna do Ducha Świętego i tak właśnie uzamienę, to jest jedna z form любові, jaka po prostu musi być, jak ta любов była pełna. I temu my zrozumieli w swoim obmierzowaniu, все ж таки dochodzimy do takich logicznych jakichś dowodach rozumienia i zatrzymania, zadumy nad tej tajemnicą, mianowicie do tajemnicy Świętej Trójcy, tej wzajemnej любові. Traktuje tak samo Jezus Chrystus w osobliwy sposób pokazywał Ojca i pokazywał tak samo Ducha Świętego. Каже, że ja wychodzę od was, ale poszli wam Ducha Świętego. Na minulym tygodniu my to tak samo tajemnicę z wami rozważali, молились, trwali w tej wspólnej modlitwie i prośbie o darach Ducha Świętego dla każdego z nas. Kiedy ta Trójca, jaka stwarza atmosferu naszego, czy miejsca, ośrodka naszego życia. Kiedy u takim zawsze tłumaczeni, czy kiedy говорка idzie про Świętą Trójcę, to wiele często my uzgadujemy właśnie tę historię ze Świętym Augustynem i nieraz my tutaj говорили, ja tylko tak, kiedy może ktoś jeszcze nie czuł, to tak chucinko tylko uzgadaję, że to za historię i jak pójdziemy dalej w naszych rozważaniach. Święty Augustyn, kiedy pisał swój traktat, właśnie to taki про tajemnicę Świętej Trójcy, tak rozważał i думał, jak je przedstawić, jak je pokazać, jak je roztłumaczyć, to w pewnym momencie susтрел chłopczyka na bierezie mora, jaki wykopał jamkę, no i wziął wiedziorka, tak sobie czerpał z mora i wylewał w tę jamkę. No i Augustyn tak pytaje u tego chłopczyka, słuchaj, a co ty takiego robisz? No i ja odказываю, no jak, nie patrzysz? No, хочу перелить мора в эту ямку. No i taki wielki, mądry Augustyn każe, no tak troszkę z uśmiechem na pełna, każe, no słuchaj, no to też nie możemy, no jak ty, że ta mora, popróbno, zможesz перелить в эту маленькую ямку. А тоді той хлопчик каже, що хоча я перелью это мора в эту ямку, czy ty zrozumiesz tajemnicę Świętej Trójcy. No i liczyć, że to sam Pan Bóg do jego pramowie właśnie pokazał, że to tajemnica jaka jakby zaczyniona. Ale ja bym chciał, żeby my nie zatrzymali się tylko właśnie na tym takim momentem, bo naprawdę to niemożliwe poznać tajemnicę Świętej Trójcy tak do końca tu na ziemi naszym obmierzowanym rozumem, скажем tak. I nam nie trzeba przelewać mora w jamkę. Nas do tego nikt nie zmusza. Ale wiecie, każdy z nas może zrobić coś ważne. My możemy окунуться в это море. Мы можем увойти в его. И это так naprawdę вельми важно, как отбылось в жизни каждого из нас, бо осяроддзе Пана Бога это есть осяроддзе нашего życia. Когда мы не будем у Богу, то так naprawdę не будем жить. И до конца нам не треба все зразумець, как існаваць у Богу, как жить разом з Ім. Але потрібно моє жадання окунутися в його, увійти в ці глибокі відносини з Паном Богом. І це те, що дає розуміння і сутність мені самого себе. І тільки в такий спосіб я можу сказати, що я живу, коли я є у Богу, коли у його, якби так окунаюся, як виходжу у воду, у море, коли воно мене поглинає. I temu nie trzeba nam, no, настолько, насколько мы можем задавать pytania, szukać odkazów dla siebie odnośnie właśnie czym jest Święta Trójca, kim jest Bóg Trójjedyny. Ale tak naprawdę jeszcze больше ważne dla każdego z nas jest mianowicie właśnie to pogrużenie u Pana Boga. Уваход właśnie w te takie głębokie, ciasne odnосiny. Bo tak naprawdę one dają nam prawdziwe życie. Моя совесть Пана Бога – это ее сутность нашего истования. И когда человек позбавляет себя это,
świadomo, tak dobrowolnie odkiduje, to tak naprawdę sam siebie jakby pierakreśla, w tym sensie zabierają sobie swoje życie, to prawdziwe, głębokie, odwieczne, jakie pochodzi od Bożej lubowi. Kochane, trwaючи u tajemnicy Świętej Trójcy, my сьогодні хочемо так само поглядіти на її, як на певний приклад. Бо це ще одна такий момент, який, думаю, важливий. Приклад чого? Приклад суіснування. Kochane, my z wami живемо у супольностях, ми з вами живемо у якійсь, ну, ніхто з нас зовсім не живе так, як один. Так само, ну, навіть створюємо цю супольність парафіальну. І приклад Świętej Trójcy показує нам, так naprawdę, цю форму суіснування, яка є досконалою, це приклад досконалого існування. То, що має бути у наших сім'ях, то взаємна любов. Это по прикладе Świętej Trójcy. Там, где взаимно эта любовь переплетается, изменяется, она в одно переходит и передается. И, конечно, по-людски, кажучи, глядячи на наше життя, czasami my doświadczamy słabości albo niemożliwości lubić. Bo nie думаю, что каждому из вас легко любить каждого человека. Напевно, легко любить tych, кто для меня близкий, приемный, с кем мои добрые зносины, ну, таких людей легко любить. Легко любить tych, кого мы не знаем. Думаю, каждый из нас любит детей в Африке, которые там часами, это мы все их любим, мы можем помолиться за них. И это добрая такая любить кого-то, кто далеко. Ale wiedzę, że jest czasami ciężko lubić того, kto blisko, a kto w jakiś sposób nie skrzywdził, albo no nawet u takim sensie, że z ciągiem czasu, właśnie u służeństwie, czasami przez różne takie drobne, i to nie czegoś takie nadzwyczajne stało się, ale przez pewne nasze холод serca naszego, przez pewne drobne sprawy, zaniedbanie, недостатковость диалогу, розмови, вирішення певних справ, в кінці кінців чоловік доходить до такого відчування, що якби я вже якби і не люблю, чи не маю собі тих сил, як то любити, як то це ніяк не проявляється. І в цьому всім є для нас ще одна така, я думаю, допомога для кожного з нас. Коли у моєму житті, у моєму серці нема якихось сил таких духовних, внутрішніх, як любити. А любов, ну розуміємо, це ожидання добра, такого клопоту, певного бачення з любов'ю, прагнення так само щастя і збавлення для того чоловіка. Коли не маю собі таких сил, то є завжди я можу це робити сумісно у лучності з Паном Бога. І бо розумію, навіть того чоловіка, кого я не люблю, то Бог же ж любить. І коли він любить, то я можу сказати, Пане Боже, дозволь мені любить этого человека разом с тобою. Что его любимость, то вечная, великая любовь. А дозволь мне так само, я хочу любить этого человека, кого мне вельми тяжко, але той любовью, якою ты его любишь. Тобто разом з тобою, супольна. Так як это чиним у віднесенні до тих, кого, ну, справді нам легко любить. І так само, ну, найпростіше, то, що я вже сьогодні казав, про батьки і діти. Супольно разом, як батьки, ви любите своїх дітей. Але коли мені тяжко когось любити, то я можу увійти в цю супольність Пана Бога, який любить кожного з нас. І навіть як того, хто у наших очах вельми такий дренний, чи якийсь такий грешний, чи ще щось. Може бути, ні. Бог і його любить так само. І разом з ним, у сувязі з ним, я можу любити, коли злучуся йому до такої єдності з Паном Богом. Тому що сьогоднішня таємниця Святої Троїці показує нам певні приклади нашого суіснування, нашого життя і нашого перебування в цій відвічній Божій любові. Просимо сьогодні під час цієї Євхаристії особливий спосіб, дар такого зануження, дар глибокого поєднання з Паном Богом, як ми могли właśnie так, як у цей океан, чи це море, увійти так у Pana Boga, повністю погрузитися в Його, бо тільки в такий спосіб ми можемо існувати вічно.
Wyznajem naszą wierę. Wierę w jednego Boga, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всякобачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праздник Богу все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погоды Писания, и взошел на небо, сойдить праворуч Отца, и знал прийти в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. Бога единого у Троицы, милосердного и литостивого, терпливого и щедрого на ласку, просим за всех людей на земле. Молимся за усіх християнів, щоб їх життя було правдивим адлюструванням той супольності і любові, яка є у Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупів, щоб вони содейничали у зростанню взаємної любові і єдності у нашому громадстві. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пресбітерів, щоб Божє Слово, яке вони обвящають, відкривало людське серце на прийняття правди. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за християнів, які ще не прийняли Єсуса, щоб вони дозволили Богу увійти у своє життя і самі наповнилися Його спокоєм. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дітей і молодь, щоб катехетичний год, який закінчується, принес у їх життя тривалий і добрий плон. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, щоб удел у святих таємницях переміняв наше життя і умацовував нас у вірі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся o всіх потрібних ласках для всіх нашої парафії, поглиблення віри для кожного з нас, такої єдності, близькості з Богом троєдиним, а для тих, хто дійшов з цього світу і має можливість оглядати Бога тваром у твар, mianowicie poświęty dar życia wiecznego. Ciebie prosimy. Выслухай нас, Пане. Молимся об даре здоровья для людей хворых, терпячих, погодуючих, а потребных ласков для медиков. Ciebie просим. Выслухай нас, Пане. Духа покаяния для нашего народа, справедливости и правды в нашей краине, вызволения вязней. Ciebie просим. Выслухай нас, Пане. Боже, один и у Троицы, Ты оказываешь нам свою любовь, выслухай наши молитвы и учини, как наше життя згаджалося з визнаваної віри. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Співи на картках. Хлеби, вино, наші я дари,
my звертаемся до Ciebie i покорно просим, oświeci nasze dary i przez grzech wiary uczyni nas samych dla siebie wiecznym dar. Przez Chrysta Pana naszego. Pan z wami. Ugorу serce. Podziękuję Panu Bogu naszemu. За правдогодного та и справедлива, слушна и избавенна, как мы завсёды и всюди Тобі складали подяку. Panie święty Ojcze, всемогутный wieczny Boże, Ty z jedinorodnym Twoim Synem i Duchem Świętym, один Бог и один Pan, nie przez jedinstwa osoby, ale przez jedinstwa sutności osobą Trójcy. A to już to my dziękując Twojemu odkryciu, wierzymy w Twoje sławie, bez odróżnienia wyznają, tak samo w Twoim Synie i Duchu Świętym. Takim czynem my, wyznaючи саправне і вічне Богоство, ми ушановуємо три Божие особи, одной сутности и ровной величи. Гэтую величь прославляют все анёлы и архангелы, херувины и серафины, які не перестають щодня повторять у один голос скликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, повные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, осанна на вышинях. Zabrody Boże, Ty święty i sprawiedliwe chwalę Ciebie już Twoje stworzenie, po prasyny Twojego Pana naszego Jezusa Chrysta. Действием мозу и Духа Святого Ты все оживляешь и свечаешь, и неспытно збираешь народ свой, как от усходу солнца до заходу складал имень Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костьолом, перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти, Боже, и Духа Твоего в этой дары, які ми принесли Тобі на ахвяру, как стали сіяни тілом і кров'ю нашого Пана Ісуса Христа, який нам наказав здійснять эту таємницю. Бо й он тую ніч, коли був видадений, взяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і їжте з гэтага усі, бо гэта ёсць тіло моє, якое за вас буде вydane. Podobnym przygotowaniem wieczoru wziął kiel, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з його усі, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеда, которая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память».
это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прийстя в хвале. Пане, вспоминаючи славу Твоєго Сина, так само розудовне воскресіння не був шесть. І чекаючи його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі эту живу і святу хвалу. Зряд просим на дар Твого Костюла. І прийми його як ахвяру, якою Ти пожадав бути милостивим. Дозволь, как мы, взмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, на Пресносвятейшей Панной и Богородицей Марии, со святым Юзефом и Пречистым Братником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, во заступник их мы сподеемся на Твоє неславне допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта вера нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умоцовать веру и любовью Костел Твой, який перегримує на землі, со слугой Твоим Папой нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром, з усіми біскупами і всім духовенством і всім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы у этой семьи, какая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добровольче ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх. Наших помірних братов і сестер, і всіх, хто у ласці Твоє дошов з этого світу, милостиво прими володарство Твое, дей мы сподеемся. Как разом з ними завжди радоваться Твоей хвале. Праз Христа нашего, праз якого одорвай свет усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутне, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Отримали ми Духа Святого, який нас учинив дітьми Божими. Тому осмелимося казати. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас до чого злога. Ти ласково супокої дні наші. Допоможи нам у милосердності Твоєї, як ми були завжди вольні від греху і заховані до всіляка неспокою. Чекали сповнення нещасливої надії, прийсти збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твоє владарство і мощь і хвала на віки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, спокой покидаю вам, спокой ми даю вам. Просим, не зважай на грехи наші, на віру Костюла Твоєго, і будь ласкаво згодно з Твоєю волею дари Тебе спокою і єдність. І живеш і владариш на віки вічні. Аминь. Спокой, Пане, хай завжди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближним знак спокойствия. Боже,
тебе, покликаний на вечеру я вам. Пані, я не вартий, так ти увійшов до мене, а я скажу тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Покольки ви сини, послав Бог у ваше серце Духа Сина Свого, який ускликає Абба Отче. Номер 24. Це
jaki my przyjęli, i wierę w jednego Boga, u świętej i niepodzielnej Trójcy, niechaj przyniosуть nam zbawienie duszy i ciała. Przez Chrysta Pana naszego. Присядьте для ласки, ще послухайте душпастерські об'яви. На неділю Святої Тройці найщиріше вам дякуємо за супольну сьогоднішню нашу молитву. Дякуємо тим, хто прибирав нашу капличку на протягом тижня, за складене ахвярування і всіляку оказану допомогу у справах життя, тут функціонування нашої парафії. Особливо дякуємо за ахвяри, які складаються на справу будови нашого костьола. Традиційно після Святої Мши буде можна це сьогодні вчинити. Хай добре кожному з вас узнагородить. Так само керуємо нашу вдячність ім'я księdza пробашча, Дмитрия, всіх парафіянів з Буцлава за ахвяри, які ми в минулому тижні збирали на справу відбудови Буцлавської святині. Ми зібрали 2410 рублів і 190 доларів за кожну ахвяру. Щиро вам дякую. На гэтым тыдні хане прыпадае у аўторак 1 чэрвеня ўспамін святого Юстына мучаніка. Таксама на гэтым тыдні у чацвер 3 чэрвеня будзе урачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Пана Езуса Хрыста, добра нам знанае Божае цела. Гэта абавязкова свята, таму святая імша ў нашай каплічкі тут о 8:30, прабачце, о 12 године и о 19 године. 5 чэрвеня у суботу успамін святого Баніфацыя, біскупа і мучаніка. На гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца, дзень малітвы паклікання да святарства і манаскага жыцця. Запрашаем літургічную службу алтара разам з бацькамі на супольную молитву, традиційно вечором разом молимся. Перша п'ятниця місяця, день молитвы до серця Пана Єзуса. Адзінае пэўнае будуць змены, што падчас летняга адпачынку не будзе святой мшы о 12 гадзіне. Але традыцыйна запрашаем на ўсяночную адарацыю, інтэнцыя абароны жыцця і сям'і. Адарацыя пачнецца пасля святой імшы о 19 гадзіне і працягнецца до 8 гадзіне раніцы. Когда першая субота месяца, день молитвы да Святейшей Панны Марии. Наступная неделя, это первая неделя месяца, тому 12 године святая мша у интенции живого ружанца нашей парафии. А интенции живого ружанца на червень молимся об добрым отпочинку подчас вакаций и отпусков наших для нас, и так само об тривалых Божих пленах летнего отпочинку для наших детей, разных групп, которые будут выезжать, прежде всего скаутские разные группы, таких тривалих Божих пленок для їх. І молимося надалі Божої опівіці Матері Божої у справі будови нашого костьола. Хай праз увесь місяць чэрвень штодня ў капліцы 18 гадзіне будзе адбывацца адарацыя на свяцейшага сакраменту і на заканчэнне чэрвеньскае набажэнства на ўшанаванне на свяцейшага сэрца Езуса. У нядзелю гэтае набажэнства будзе, адарацыя набажэнства будзе у 18:30 перед вечеровой святой мшой. І з 1 чэрвеня адбудуцца пэўныя змены. Тут пераходзім мы на час летніх канікулаў на расклад набажэнства. А менавіта у нядзелю святая мша будзе о 9 гадзіне, у 10:30, о 12 гадзіне і 19 гадзіне. У суботу і будні о 19 гадзіне. А одно выключение только на гэтым тыдні, вы уже тут пачулі, у 8:30 яшчэ будзе імша святая, так як у нас будзе трываць летні для дзетак, якія рыхтуюцца да першай святой камуніі. У наступную нядзелю гэта урачыстасць для іх адбудзецца. Таму вось для іх яшчэ такая будзе падрыхтоўка гэты тыдзень. І ў нашай капліцы тут з раніцы у 8:30 будзе святая мша, апроч панядзелку быў яшчэ як май традыцыйна 7 гадзіне. Калі хто там практыкуе ранішнюю Еўхарыстыю, калі ласка, запрашаем. Ну і на працягу тыдня 8:30 на гэтым толькі тыдні яшчэ ёсць такая магчымасць. Ну і в наступную нядзелю хочам папярэдзіць, што імшы святыя з удзелам дзетак вось да першай камуніі, дзе будзе гэты сакрамент,
odbywaться. Będziemy modlić o 12 godzinie i 14 godzinie. Będzie jeszcze dodatkowo święta msza. No, ja tu pierwszą czerwą, конечно, zapraszam właśnie tych dzietek i ich батьков, гостей, які будуть удільничати безпосередньо вже в цій урочистості. У суботу, наступну, ближайшу, 5 червня, свій день народження, świadkować ksiądz Władimir. Zapraszamy do wspólnej modlitwy u jego intencji. Wieczorem o 19 godzinie będzie odprawiona u jego intencji święta msza. Tak samo następną niedzielę, 6 czerwca, o 10 godzinie odbędzie się uroczysta święta msza i ogólnomińska procesja Bożego Ciała na przykościelnej terytorii parafii Najświętejszej Trójcy Świętego Rucha na Złotej Górce u Mińsku. W tym godzie, tak jak i minulym, nie będzie ogólnomińskiej procesji ulicami naszego городу, ale będzie taka troszkę u miniatury, troszkę w mniejszym formacie. Ta uroczystość, msza święta i na placu, tam ta procesja, temu, kto chciałby dołączyć do tej uroczystości, jest taka możliwość, o 10 godzinie i msza święta, no i później procesja. No nas ksiądz Władimir tam nie będzie, bo mówił, u nas będzie pierwsza komunia dzietek naszej parafii, temu my tu już zostaniemy się na miejscu, no ale jest taka możliwość dla każdego z nas. Każdy autorek o 18:30 odbywaється nabożeństwo przez zastupnictwo świętego Antonia Podłącka. W środę zapraszamy na nabożeństwo do świętego Józefa. Всім юбілятам, imenинникам надходячи от тыдні складаємо найліпше пожадання, Божого благословення, здоров'я і всіх потребних. Ласка. Ну і ще опошнє таке об'ява. Jak już wiecie, na pewno w tym godzie tak samo nie będzie pierwszej pielgrzymki u Bucław, z Mińska u Bucław, ale ладimy, tak jak w minulym godzie, велосипедną, rowerową pielgrzymkę. Jeżeli kto chciałby dołączyć, to tylko łaska zwiernicie się do nas, dajcie nam może znać, jak my rozumieli po prostu, сколько людей хотелбы пережить в такий спосіб, до pielgrzymowania do Matki Bożej. My będziemy jechać na te uroczystości, być u piątnicy już i wracanie będzie u sobotę. Gdzieś 2 dni skrycie będziemy jechać wtedy, no i nazad tam można albo techniką będzie wrócić, albo po prostu tak samo na rowerze wrócić już w один dzień. Taki troszkę trzeba będzie szybciej tam jechać. Właśnie temu wszystkich, kto zaciekawiony, jedyne, co trzeba być pełnoletnim. Temu dzieci nie jedą, no bo to się takie niebezpieczne, trzeba pełnoletnim. Wszystkich, kto chciałby, dorosły, kto jeździć na rowery, chciałby mieć taką pielgrzymkę, łaska, zapraszam. Zdaється się objawy, no a na ten dzisiejszy dzień, przeżywanie uroczystości, przyjmijcie dar Boże. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanioł Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас богодушнують по світі. Амінь. Najświętejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzaradne serce Maryi, будь нашим порятунком, Święty Archanioł Michale, молися за нас. Номер 75.